Про нову систему акредитації закладів вищої освіти в Україні розповів голова Національного агентства з якості вищої освіти Сергій Квіт в Ужгороді. Семінар організували для представників трьох найбільших вишів краю – Ужгородського національного та Мукачівського державного університетів і Закарпатської академії мистецтв, аби роз'яснити нові правила і підходи, які вже діють у Західній Європі. Ми маємо різні зразки, в тому числі з Північної Америки, але в основному це Західна Європа. Ми почали акредитувати освітні програми, маємо перший досвід. І тому для того, щоб цей досвід швидше передати гарантам освітніх програм і університетам, для того, щоб не було помилок, щоб не було проблем при акредитації. Діалог між представниками вищих закладів освіти Закарпаття виявився плідним і корисним для проходження акредитації по-новому. Подібні семінари проводитимуть у ЗВО по всім регіонам України, аби адаптація до зміни у вищій освіті давалася легше.